Я народний депутат, тому я буду говорити з точки зору законодавства. Ці люди не порушують закон, мають право на ті акції протесту і ті заходи, до яких вони вдалися на цій території. І з точки зору країни, можливо, це цілком і правильно. Єдине, що зараз, мені здається, не дуже правильним, це те, що дійсно немає узгодженої позиції країни в цілому, і Міністерства закордонних справ, і президента, і парламента щодо цих подій. Тому що багатьох людей виникає, ну, опонентів чи перечерг, так, спокуса називати це неузгодженими діями конкретних окремих людей, а не ставленням держави і населення. Тому з огляду на це, я б, мені здається, було б правильно, дійсно, якби Міністерство закордонних справ і президент чітко висловили свою позицію по тому, що вони солідарні з цією акцією або не солідарні з цією акцією. Я думаю, що багатьох людей це теж цікавить. Особисто мені здається, що це дієва акція, що вона була потрібна, але які наслідки в неї будуть, ми можемо не передбачити з огляду на те, що багато людей, які живуть на цій території, мається на увазі в Криму, які є проукраїнськими, до таких акцій ставляться негативно. Як правильно побудувати комунікацію з цими людьми, пояснюючи їм, що це не проти них, а що це є просто вимушеною дією населення держави, мені здається, що це питання ще не вирішено. І ми поки що не комунікували правильно і не зв'язали з цими людьми, скажімо так, своїми ідейними думками щодо того, що це потрібно і що вони нас підтримали. Тому в цьому сенсі треба просто передбачити наслідки, які вони будуть, ми поки що не знаємо.